рамках програми «Запорізький трамвай» місто отримало 10 трамвайних вагонів європейського виробництва. Німецькі вагони приїхали не законсервовані. Раніше вони возили пасажирів. Найголовніше завдання, яке нині стоїть перед працівниками комунального підприємства «Запоріжжяелектротранс» – адаптувати візки вагонів під ширину трамвайного полотна у Запоріжжі, зазначає начальник трамвайного депо номер 1 Олексій Шатохін. Качество кузова в рази лучше, ніж… Якість кузову в рази краще, ніж ми отримували 2 роки тому. Звідки прийшли трамваї, полотно там вузькоколійне. Там 1435 мм, у нас же це 1524. Для цього нам треба повністю розібрати візки, замінити вісі, бандажі, маточини. Об'єм робіт великий. Окрім цього, ми робимо ревізію всім силовим агрегатам, що є на візку. Вагони також перефарбують під корпоративний вишитий орнамент. Один такий європейський трамвай, за словами Олексія Шатохіна, коштує близько 3 мільйонів гривень. До кінця місяця місто отримує ще 2 таких трамваї. «Запоріжжяелектротранс» планує поступово вивести їх на лінію. Програма «Запорізький трамвай» існує у місті 4-й рік. Згідно з нею, на базі комунального підприємства «Запоріжжяелектротранс» також збирають нові трамваї та ремонтують існуючий рухомий склад. Цього року у рамках програми з силами підприємства планується зібрати ще 3 трамваї. Запорізький трамвай ми збираємо самі. Силами підприємства, працівниками вагоноремонтних майстерень. Ми отримуємо голий кузов і з нуля виконуємо капітальний ремонт візків, прокладку всіх силових кабелів, установку тягового приводу, зборку салону, безпосередньо обшивку панелями. Встановлення, опалення. По суті, ми будуємо вагон. Запорізький трамвай нам обходиться близько 10-10,5 мільйонів гривень. На сьогоднішній день у нас вже власне виробництво, згідно до цієї програми, виконано вже 13 зроблено трамваї. В цьому році ще 3 вже закупка була проведена, і до кінця року ці трамваї вийдуть на лінію. Це буде 16. Капітальний ремонт, ось бачите, трамвай Т3М, який також силами «Запоріжжяелектротрансу» ремонтується середнім ремонтом чи капітальним ремонтом. І якщо порахувати те, що на сьогоднішній день, то я з певністю можу сказати, що на сьогоднішній день, до кінця цього року, у нас вже буде, вже зроблено зараз і буде зроблено до кінця року близько 47 трамваїв. Дар'я Пасічник, новини на Суспільному, Запоріжжя.